вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Урочистості у військовій частині Національної гвардії України. На вірність українському народові присягнули і строковики, і контрактники. Днопоглиблювальні роботи на Миколаївщині тимчасово призупинені. Про це звітує адміністрація морських портів України. Творчі колективи з усіх областей України та 5 іноземних делегацій. На Черкащині відбувся телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну». Талановита миколаївська малеча співала та танцювала у Каштановому сквері. Як відбувався фестиваль дитячої творчості «Бейбі Стар» – далі у випуску. На сході України ситуація залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано півсотні ворожих обстрілів, поранено 7 наших військовослужбовців. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Далі пряма мова. Найбільше випадків використання бойовиками зброї зафіксовано на Приморському напрямку, а саме 20 ворожих обстрілів. Після 18-ї години вчорашнього дня противник двічі зі 120-мм мінометів обстріляв наші позиції на підступах до Красногорівки. З мінометів калібру 82 мм бойовики обстрілювали українських воїнів в районі Мар'їнки та Чермалика. Неспокійно було і поблизу Широкіного, Водяного, Павлополя, Гнутового та Новотроїцького. Російсько-окупаційні війська також обстріляли з артилерії 122-го калібру населений пункт Красногорівка. Снаряди влучили в приватні будинки, лікарню та школу. Серед мирного населення є постраждалі. Детальніше – далі. Черговий обстріл проросійськими бойовиками життєво важливих об'єктів міста Красногорівка Донецької області свідчить про грубе порушення мінських домовленостей, а також свідоме планування та реалізацію терористичних актів проти мирного населення. Якщо казати по адмінбудівлям, то попадання у нас в лікарню центрального району, попадання у другу школу, біля якої ми знаходимося, біля 7 будинків серед цивільного населення троє постраждало. Це поки офіційні дані. З'ясувалося, що бойовики застосували по місту не тільки артилерію, а й реактивну систему залпового вогню. На місці події фахівці знайшли понад 10 реактивних снарядів. Питались попасть по, мабуть, базам воєнних, але попали в школу, де, як бачимо, розрушили практично все. Тепер добре, що вже останні дзвінки пройшли. Тепер допомагаємо місцевому населенню, вчителям відновлювати силами бойців, силами ЗСУ, полка «Азов». Так как понимаем, что 1 сентября на следующий год сюда заезжать детям обратно учиться, несмотря на войну. Нагадаємо, що 3 дні тому проросійські бойовики також обстріляли у Красногорівці лікарню, аграрний технікум та житлові квартали. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Поповнення в Національній гвардії. На вірність Україні присягнули як строковики, так і контрактники. На плацу поки лише батьки та рідні військовослужбовці. Хвилюються, бачимо сльози на очах. Адже присягу складатимуть строковики, а це здебільшого вчорашні школярі. Моєї племянниці, синок. І я прийшла. Треба родині довго віддавати. Пішов. Жилкін Олександр, мій крестник. Сам пішов, тому що йому цікаво захистити родину. Військовослужбовці строєм заходять на плац, рівняння на прапор частини. Для молодих призовників звучать настанови. Так випало, що сьогоднішній день ваші сини складають військову присягу. В житті кожного з вас, шановні молоді воїни, це незабутня подія. Ви присягнете на вірність українському народові, дасте клятву, діючі слова військової присяги перед всім строєм, перед своїми першими командирами. Складання присяги розпочато. Один за одним дають клятву боронити державу молоді нацгвардійці. Серед них і жінки. Я, Тарасенко Тетяна Анатоліївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Контрактницю Тетяну Розумейку прийшла підтримати і привітати донька. Бажання мами служити в армії за контрактом підтримує. Себе ж бачить в іншій професії. Але з армії може таки перетнутися. Я хочу стати врачом. Може, я стану врачом в армії, не знаю.
Отримали строковики і контрактники перші заохочення, нагородили кращих за результатами навчань. Традиційно молитва і Боже благословення, строєві пісні і парад, а далі військові будні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше за останні роки на головній вулиці міста відбулась хода, присвячена Дню прикордонника. Колоною пройшли і ветерани, і ті, хто нині служить в прикордонних військах. Асоціація воїнів-прикордонників Миколаївщини від цього року поновлює традицію – в день професійного свята йти ходою вулицею Соборною до парку «Перемога», де нещодавно встановлено пам'ятник воїнам-прикордонникам. Кожен рік, 28 мая, в 12 часов, проходимо торжественним маршем, проводимо там урочисті заходи, затем концерт і польова кухня, щоб всі могли зустрітися, пообщатися, зустрітити бойових товаришів. Тому що, к сожалению, кожен день це буває не часто, що люди можуть зустрічатися. Учасники бойових дій різних років та ті, хто ніс варту в прикордонних підрозділах, згадують службу з посмішкою. Для тих, хто служив, по-моєму, це дуже багато значить. Це частиця життя. Там всі пройшли, молодість наша пройшла. У кожного по-своєму. У кого-то жорстче, у кого-то проще. Там осмислюєш все. Взрослієш, осмислюєш. Олександр Волкіс – прикордонник в п'ятому поколінні. Служив в горах. Добре пам'ятає, як сходить лавини. Відслужив 41 рік. Розповідає, коли призивали, хотіли направити в інший рід військ. Проте настояв на своєму. Сьогодні доросла донька Олександра вступає до військової академії і хоче служити на кордоні. Коли було построєння, покупателі прийшли. Я посмотрел, майор, он осетинець був, зеленой фуражки, і у мене внутрі ёкнуло, а може бути я туди попав. І коли по списку почали називати по фамілії, назвали мою фамілію, і я вздохнув, я наконец-то попав в пограничні війська. Варто зазначити, що сьогодні понад 16 тисяч військовослужбовців прикордонного відомства є учасниками бойових дій на сході України. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Адміністрація морських портів України прийняла рішення про тимчасове призупинення проведення днопоглиблювальних робіт в акваторії Миколаївської гавані. Про це йшло сьогодні на нараді в обласній державній адміністрації. Що на засіданні викликало обурення у міського голови Олександра Сінкевича та яке рішення бачать чиновники щодо ситуації, яка склалась, дивіться далі. За круглим столом зібрались представники відповідних природоохоронних служб. Вони обговорили ситуацію щодо днопоглиблювальних робіт у Миколаївському порту. Про те, що на початку засідання представники установ заявили, що вперше чують про ці роботи, то не отримали від адміністрації морських портів України ніяких попереджень. В настоящий час нас ніхто не відомив, що це буде проводитися, це перше. Друге, це просто пішли перші дзвінки іменно на відношення адміністрації морських портів України к морському середовищу. Виконання невідкладних експлуатаційних глиблювальних робіт на акваторіях Миколаївської філії ДП МПУ у період дії заборони на спеціалізовану промислову роботу в 2017 році Миколаївським рибоохоронним патрулем не розглядалося та не погоджувалося. Повідомлення фахівців обурило міського голову. Тож Олександр Сінкевич вимагає тимчасового призупинення днопоглиблювальних робіт до приїзду з Одеси керівників адміністрації морських портів України. Зупинити роботи. Раз. Друге, дочекатися, поки риба зійде з нересту. Два. Третє, робити ці роботи, змінити кошторисну документацію, проробити там всі документи, які стосуються, відкоригувати її і зробити вивоз цих ґрунтів туди, де їх можна це робити, без можливих, ну скажімо так, результатів поганих для міста Миколаєва. Вже у середу відбудеться розширена нарада за участі портовиків. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Питання енергозбереження та коригування міського бюджету обговорювали на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Там побувала і наша знімальна група. Понад 60 питань у порядку денному. Більша частина – блок опіки. Їх, як завжди, розглядають швидко. Зупиняються на затвердженні штатного розпису Центру надання енергоефективності Миколаєва. Тут підготовлено невелику презентацію, аби члени виконкому зрозуміли функції цієї комунальної установи. Основні функції центру – це перша популяризація заходів енергоефективності у місті.
підвищення поінформованості мешканців з питань технологій та можливостей в галузі, ознайомлення з існуючими зразками енергоефективного обладнання. Це буде виставковий зал. Міський голова зауважив, що так детально зупинятись на роботі центру не потрібно. І сподівається, що Миколаївський центр візьме до уваги кращий досвід інших міст, наприклад, Луцька. Дуже користується попитом від у працівників УСББ. Тобто люди, які вже оперують своїми грошима для того, щоб працювати, там постійно знаходяться, їм там проводять семінари і так далі, і тому подібне. Обговорили зміни до міської програми «Теплий Миколаїв». Вона розрахована на 2 роки і передбачає утеплення будівель, шкіл, лікарень тощо. Зміни торкнуться деяких її пунктів. Ми приймаємо на себе функцію департаменту житлово-комунального господарства щодо відшкодування відсотків по теплим кредитам, так званих. Раніше ця функція була на департаменті ЖКХ, але після проведених нарад ми погодились з тим, що ця фінансова функція більше відповідає роботі і профілю діяльності департаменту енергетики і енергоефективності. На засіданні лише прозвучало зауваження, щоб центр надання енергоефективності згідно з цією програмою не дублював функції департаментів. Ще одне питання порядку денного викликало неабиякий інтерес. Це затвердження схеми розміщення тимчасових споруд для малого бізнесу. Район вказаний на схемі центр міста. Територія обмежена вулиця Набережна, Адміральська, Садова, Чкалова, Пушкінська. Ще додати треба, що рішення Миколаївської міської ради 5/3 від 9.06.16 року управління містобудування та архітектури Миколаївської міської ради було доручено розробку проекту комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста Миколаєва. Проте затвердили схему без зайвих обговорень. Також швидко дійшли згоди щодо змін до міського бюджету. У проєкті, що буде внесено на розгляд чергової сесії, внесені корективи щодо доходної частини. Проєктом рішення пропонується збільшити доходну частину міського бюджету на 17 428 тисяч на 4 гривні, у тому числі за рахунок податкових надходжень, податок на доходи фізичних осіб на суму 7 727 тисяч гривень. У ході засідання було знято 5 питань, що стосувалися ремонту будинків інвалідів війни. Тут потрібно переглянути кошторис і обсяги робіт. 2 питання не знайшли підтримки у членів виконкому, складу комісії з житлових питань та наглядової ради у сфері розподілу житла. Обидва були направлені на доопрацювання. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенській центральній районній лікарні завдяки спільним зусиллям чиновників та місцевого населення успішно реалізували низку проєктів. Саме таким чином керівництво медичного закладу готується до створення госпітальних округів. Співробітники Вознесенської лікарні презентували проєкти, що були здійснені завдяки співпраці облдержадміністрації, міськвиконкому та місцевої громади. Ці проєкти спрямовані насамперед на покращення умов та якості лікування. Вознесенська центральна районна лікарня планується бути лікарнею інтенсивного лікування в госпітальному окрузі, в нашому госпітальному окрузі, і ми будемо надавати допомогу, а декільким районам вже надаємо таку допомогу, як пологи, екстрені операції, невідкладна допомога реанімаційна таким сусіднім районам, де відсутні спеціалісти. То ми готуємося до госпітального округу і створюємо більш затишні умови, щоб хворі до нас їхали на лікування. Вознесенські медики звітують, в цьому році вдалося завершити поточний ремонт пологового відділення. Щорічно близько 15% породіль від'їжджали до іншого регіону через низький рівень побутових умов у місцевому закладі. На сьогодні ситуація змінилась. Саме у таких умовах мати та її новонароджена дитина будуть відпочивати після пологів. Це поки що невеличкий перший крок до світлого майбутнього лікарні. Кожна палата розрахована на 1 пацієнтку. Тут сучасний євроремонт, нові меблі, кувези для новонароджених, а також спеціальне медичне устаткування. Сьогодні бачила умови, які згадую, які умови по нашим лікарням були 19-20 років тому. І я думаю, що тут нещодавно і в тому відділенні такі, як я згадую 19 років тому. І дуже приємно, що сьогодні мами будуть мати змогу в комфортних умовах народжувати. Активно підтримують розвиток медичної галузі та створення належних умов для вознесенських породіль і місцеві чиновники. Задача наша разом з Олексієм Юрійовичем і громади створити умови, щоб наші жінки народжували в комфорті. І
Цим самим дитина маленький українець чи країночка, які будуть приходити на цей світ, вже бачили, що за ними їм приділяють увагу. Другий проєкт Вознесенської лікарні – функціонування окремого дитячого інфекційного відділення. Якщо хочеш, завжди побудуєш. Якщо хочеш, завжди зробиш. Якщо не схочеш, будеш починати розповідати, хто тобі заважає. От всі люди, які займаються тією розповіддю того, що йому хтось заважає, вони є прибічниками того, щоб наша держава не була перемогою, не здобула свою перемогу. Вони роблять це свідомо для цього. А ми робимо маленькими кроками, будуємо нашу українську соборну самостійну державу. Вознесенська центральна лікарня робить перші кроки і в автоматизації обліку відвідувачів. Уже існує проєкт електронної картки Вознесенця, яка допоможе хворому уникнути виснажливих черг та зекономити час. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. На Черкащині завершився третій всеукраїнський телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну». Учасники заходу – творчі колективи зі всіх областей країни та 5 іноземних делегацій. Хто здобув головні нагороди і як журі оцінило програми миколаївської філії – дивіться далі. Переможців всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» вперше нагороджували в Каневі на Тарасовій горі. Це духовна говерла України. 22 травня, у день перепоховання Тараса Шевченка, сюди з'їжджаються тисячі патріотів, щоби поклонитися батькові української нації. У день 156-х роковин із дня перепоховання праху Тараса Шевченка на Чернечій горі відбулися урочиста церемонія покладання квітів на могилу поета, літургія за участі духовенства, звучали виступи представників офіційної делегації. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо-лихом засівають, а що вродить? Подивимося, які будуть жнива. Схаменіться, недолю до діти й уродиві. Після мітингу в конференц-залі музею Тараса Шевченка провели церемонію нагородження переможців телерадіофестивалю. На розгляд журі було представлено понад 100 робіт. Чимало з них на шевченківську тематику, а також про війну в Україні. Минулого року було більше емоцій. Можливо, ми вже звикли до того жаху, який називається війною, і це вже сприймається не настільки гостро, як... Гран-прі фестивалю «Кобзар єднає Україну» вибороли трилогія «Тарас Шевченко», об'єднання кінематографістів України «Кінологос» та радіопрограма Вінницької філії. Зоя Тищенко, яка вона здобула гран-прі, це журналістка з дуже великим стажем. Переможців визначили в 8 номінаціях. Третій рік поспіль серед лауреатів – представники Херсонської та Житомирської філій. Анексовані долі, над якою працювало також багато людей, авторами якої, власне, то є я та Василь Середюк, і режисером є Рустам Авдієв. У програмі розповідається про долю кримських татар, які перебували в окупації у 44-му році, і про долю тих кримських татар, які, на жаль, зараз опинились у складних життєвих умовах через окупацію Криму. Як і третій фестиваль, тричі ми вже були і переможцями, тут займали перші місця в конкурсі. Ну і це конкурс, це спосіб перевірити свою творчу професійну майстерність, порівняти свої здібності з іншими телерадіокомпаніями. Я думаю, що він корисний з цієї точки зору найбільше. Миколаївська філія представляла дві роботи. Телепрограму режисера Сергія Пишненка «Справа номер» нагороджено дипломом за третє місце в одній із номінацій. Вперше диплом лауреата фестивалю здобула передача Миколаївського радіо. Це програма про українську святиню, одне із семи чудес України – Буський гард. Оця заповідна територія на сьогодні опинилася під загрозою знищення через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. У зв'язку з підняттям рівня води у Олександрівському водосховищі ще на 5 метрів може бути затоплено острів Гардовий. Два призові місця присуджено телепрограмам Донецької філії, що відновила свою роботу з чистого аркуша в Краматорську. Канал конструктивного позитивізму, ми так себе позиціонуємо. Тобто для нас важливо більше, як сьогодні відновлюється Донеччина, як вона йде до того, аби стати взірцем для тієї території, яка сьогодні є окупована, щоб люди там дивилися і принаймні щось там змінювалось у їх уявленні взагалі про Україну і взагалі про Донбас.
Вперше до участі в фестивалі організатори запросили героїв однієї з програм. Це артисти, брати Томіленки з Буковини. Ми показали в своїх програмах велич Буковинського краю, брали участь в номінації традиції і звичаї Буковини, а вони надзвичайно багаті, тому що хто побував у нас на Буковині, це Карпати, це краса. Телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну» проведено на базі черкаської філії НТКУ. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві ходою по вулиці Соборній відзначили День сім'ї. Це свято поки не набуло широкого значення в Україні, однак певні організації намагаються популяризувати його саме в такий спосіб. Вже 9-й рік поспіль міжконфесійна рада Миколаєва збирає на свято сім'ї городян цілими родинами і навіть поколіннями. В супроводі оркестру Національної гвардії в колонії йдуть татусі, мами, дідусі, бабусі, навіть новонароджені в візочках. Біля Каштанового скверу невелика зупинка. Саме тут оркестр показав учасникам ходи свою найвищу майстерність, зігравши попурі з найвідоміших у світі мелодій. Завершується хода на Соборній площі. Тут для відвідувачів влаштували концерт. Також організатори підготували для дітей майстер-класи, квести і розважальні майданчики. На родини, які протягом року всиновили кількох дітей, чекають відзнаки, так само, як і на багатодітні, молоді родини і ті, що відзначають в цьому році ювілейні весілля. Таким чином, організатори намагаються залучити до свята якомога більше родин та підвищити авторитет Інституту сім'ї в Україні. Сильная семья, здоровая страна и так далее. Богатая страна, потому что это основа. Посмотрим, пройдемся, поучаствуем. Покажем, что есть семьи в нашем городе. Крепкие, хорошие, любящие. У Миколаєві відбувся фестиваль дитячої творчості «Бейбі Стар». Вже третій рік поспіль у Каштановому сквері збираються маленькі таланти, щоб продемонструвати городянам свої різноманітні здібності. Безпосередньо посмішки дітей бачили і наші журналісти. Традиційно свято приурочили до Дня захисту дітей. Цього року участь у заході беруть понад 400 дітлахів у віці від 4 до 12 років. Це вихованці позашкільних гуртків за різними спрямуваннями. Тож і концертні номери вийшли надзвичайно різноманітними. Діти співали, танцювали, демонстрували своє вміння з виготовлення ручних поробок. А найменших розважали найпопулярніші герої мультфільмів. Основна мета заходу – розповісти дітям, навіть найменшим, про їхні права. Тому фестиваль «Бейбі Стар» відбувається за підтримки Координаційної ради молодих юристів та Ліги студентів Асоціації правознавців України, а також Юридичної академії і обласного управління юстиції. Саме сьогодні в ігровий спосіб наші дітлахи до Дня захисту дітей зможуть приєднатися до різних ігрових квестів, на яких вони зможуть вивчити свої права і обов'язки, підняти свої правові культури, стати дійсними громадянами, патріотами України, які будуть будувати громадянське суспільство, демократичну державу. Ми просто пригласили всіх дітей нашого міста відпразнувати 1 іюня разом з нами День захисту дітей, щоб всі провели в кругу рідних і близьких. В Палаці культури «Корабельний» відбувся звітній концерт дитячого танцювального колективу «Кураж». Дітлахи продемонстрували свої хореографічні здібності в найрізноманітніших стилях танцю. В звітному концерті взяли участь понад 60 дітей. Їх вік від 4 до 18 років. У нас сьогодні дуже різнообразний, феєричний концерт, який зібрав всі-всі направлення хореографії. Це сьогодні у нас буде і народна хореографія, і сучасна, в такому стилі, як джаз-фанк, хіп-хоп, контемп. Для дітлахів Корабельного району такі звітні концерти не новина. В танцювальному колективі кипить робота з вдосконалення хореографічних навичок. Этот концерт у нас уже не впервые, так как я занимаюсь танцами 6 лет. Танцевать мы будем 6 номеров. Это современные танцы, некоторые будут больше украинские. И именно украинским номером Гайтана мы будем закрывать этот концерт. Я готовилась к конкурсу где-то уже, наверное, 4 года. Я буду танцевать 4 номера. Это 100 друзей, дальше цифры, паровозик, букашка и спокойной ночи, малыш. Але танцювальна школа «Кураж» не єдина брала участь у концерті.
Мы приехали на концерт Нилы Александровны. Наши дети танцуют, она работает у нас. Очень любят танцевать, с радостью уходят к ней на занятия. И вот сегодня приехали тоже здесь поучаствовать на сцене. Для вихованців інтернату такі заходи – це чудова нагода продемонструвати результати своїх позакласних занять. Вона к нам приходить, бере нас, ми репетуємо, там всякі праздники, і ми займаємося, виступаємо. Звітний концерт – це в першу чергу свято для дітей. Тож танцювальне шоу розбавили вокальними номерами та розважальною програмою за участі казкових персонажів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Наша команда продовжує слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.